Вітаю вас. Настав час дізнатися про найважливіші новини станом на 16 серпня. В студії працює Олександра Балух. Що ж мої колеги підготували для вас сьогодні? Дізнаєтеся далі. Новий закон, державна служба, протипаводкові заходи, берегу укріплення, будівництво міні-ГЕС, за чи проти, коли ремонт, сумнозвісна вулиця, рекреаційний пункт, час для відпочинку, мідний чайник, арт-фест. В Україні зареєстровано більше ніж 1,5 мільйона вимушених переселенців з окупованого Донбасу і анексованого Криму. Про це повідомляє прес-служба Міністерства соціальної політики. Також зазначається, що станом на 15 серпня переселенці отримали більше ніж 1,5 мільйона гривень допомоги. Як повідомлялося, із липня 2016-го кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні зменшилася більше ніж на 200 тисяч. У військовому параді з нагоди Дня Незалежності в Києві, окрім українських військових, візьмуть участь військовослужбовці ще 10 країн. Із них 9 країн НАТО і одна, яка прагне вступити до Альянсу – це Грузія. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак. Він додав, що на його запрошення в Україну також приїдуть 11 міністрів оборони, які разом з нами святкуватимуть День Незалежності України. Реформа державного управління в Україні розпочалася із нового закону про державну службу. Він був прийнятий торік, і його основні положення – це деполітизація державних службовців та скорочення переліку посад, які належать до державних. Більше інформації з цього приводу – далі. Вони не можуть демонструвати свої політичні погляди, обіймати посади в керівних органах політичних партій та брати участь у передвиборчих агітаціях, акціях та інших заходах, які організовують політичні партії. Ці всі заборони стосуються державних службовців, а на час участі у виборчому процесі мають перебувати у безоплатній відпустці. Моменту в той день, коли виборча комісія або її територіальний орган зареєструє державного службовця як кандидатом чи то на посаду депутата Верховної Ради, чи то сільської ради, такий державний службовець зобов'язаний в той же день повідомити керівника, надати письмову заяву про надання йому безоплатної відпустки на весь виборчий період. Такі зміни вступили в дію у травні торік, коли запрацював новий закон України про державну службу. Одним з його положень, окрім розподілу посад на адміністративні та політичні, є й скорочення їх списку, які належать до державної служби. Із державної служби виведено посади працівників державних підприємств, установ, організацій, інших суб'єктів господарювання державної форми власності, а також навчальних закладів. Знято державну службу із працівників патронатних служб. Також виведено із посад державної служби такі посади, на яких виконуються функції з обслуговування. Це завідуючі господарства, друкарі, діловоди, в яких в обов'язки це було поставлено. Щоб обіймати державну посаду, кандидат має пройти конкурсний відбір. З початку року на Закарпатті їх було оголошено понад 600. Іспит в онлайн-режимі на знання основних законів. Це Конституції, закону про державну службу, закону про запобігання корупції і також ряд специфічних законів, які необхідні для кожного знання, яких необхідно для кожного державного службовця. Кандидату кожному запропонується 40 питань вирішити за 40 хвилин. Якщо кандидат із 40 питань набирає правильних відповідей 24, вважається таким, що склав іспит. Однією з спеціальних вимог до кандидатів на керівні посади під час конкурсу – вирішення ситуаційних завдань. Це певний проміжок часу і обов'язковою умовою для всіх – вільне володіння українською мовою. Необхідність берегу укріплення у Великому Бичкові – питання злободенне. Адже селищем протікають дві річки – Тиса та Шупурка, які під час весняних та осінніх паводків підмивають береги та підтоплюють жилі квартали. Якщо дамби Тиси ще більш-менш витримують стрімкі потоки води, то Шупурка останні роки наробила чимало біди тамтешнім, як підприємцям, так і жителям населеного пункту. Чи планують зводити дамби та укріплювати береги, дізнавалася Ірина Ковальчук. Гірська річка Шупурка впадає в річку Тису в самісінькому центрі селища Великі Бичків, що на Рахівщині. Це зараз річки мілководні, але у період опадів велика вода руйнує все на своєму шляху. Тамтешні кажуть, що дамби Тиси ще більш-менш витримують стрімкі потоки під час повеней. А от береги Шупурки потребують негайного відновлення. На моїй пам'яті, коли хату знесло, розвалилось, столи, стільці плавали. Буває. Буває, але весною або осінь.
робити. В нашій Україні вільні нічого не роблять. Ну, дамби треба робити із початку русла ріки, мені так каже, до кінця. А не лише біля моста зробили, а далі лишили. Про необхідність берегоукріплення для запобігання наслідків повені знають і у селищній раді. Листопадова повінь 15-го року і лютнева повінь вже 16-го року, значить, дуже пошкодила берегоукріплення на річці Шопурка. Вони справно працювали майже 50 років, а ця повінь залишила беззахисними особливо частину вулиці Промислової і Малий Бічків. Тому що колись річка Шопурка текла більше як Малим Бічком, і тепер вона старається війти у старі береги. Селищний голова каже, проєктно-кошторисна документація на берегоукріплення річки Шопурки виготовлена. Вартість робіт між двома підвісними мостами – 49 мільйонів гривень. А це лише третя частина з необхідних коштів для вирішення всієї проблеми будівництва дамб вздовж річки у межах Великого Бичкова. Для бюджету селища це непідйомні суми. Жителі нашого селища, я особисто як голова, звернулися до голови адміністрації, голови районної ради, до голови обласної адміністрації ради, Верховну Раду, до президента, до народних депутатів. Значить, люди написали колективно листа із зверненням, щоб допомогти, тому що бачили, що це не під силу селищу, і 7 мільйонів бюджет приблизно. Це не під силу району, а також не під силу вже й області. Та бюджетних коштів наразі немає. Рекомендували чиновники брати участь у грантових проєктах. Грант 1,2,3,5. За одну частину 49 мільйонів і 150 мільйонів. По крайній мірі, я таких грантів не знаю, щоб давала Європа. Це лише мусимо ми робити самі, Україна, де взяти кошти. Оце є основна проблема. А поки грошей не знайшли, місцеві жителі та підприємці з острахом чекають осінніх паводків. Хто має можливість, страхують майно. Але це далеко не всім по кишені. Крім того, люди кажуть, зруйнований будинок за відшкодування не побудуєш. У будівлі, що на Тячівщині, днями провели громадські слухання з приводу будівництва міні-ГЕС на річці Тересва. У залі зібралось більше сотні осіб, серед яких інвестор, громада села, депутати та активісти. Говорили вони про переваги та недоліки будівництва. Що кажуть люди? За вони чи категорично проти, розкаже Євгеній Пасічник. У Бедевлі провели громадські слухання, у яких взяли участь громада села, активісти, екологи, науковці, інвестори Швейцарії та депутати. Всі вони обговорювали питання будівництва міні-ГЕС на річці Тересва. Сільський голова каже, що будівництво об'єкту – це чималі додаткові надходження. Нам треба школу, площадку зробити, асфальту. До кому будемо так робити? Ми мусимо йти вперед. Сільська рада не має тільки коштів, ми б хотіли все зробити. Зараз не можемо. У залі зареєструвалось більше сотні осіб. Громаді розповіли про переваги. Зокрема, створення зони відпочинку для плавання, рекреації та для рибальства. Також повідомили, що після будівництва міні-ГЕС відсутність води та риби у водоймі – це неправда. Адже для риб будуть створені рибоходи. А станція припинить працювати у період засухи. Ми зобов'язуємося щорічно випускати 10 тисяч штук малька риби у ріку біля вашого села. Оце привезуться цистерни з мальком, і самі люди просто самі ж її зарибують. Також до присутніх звернувся і голова Кобилецько-Полянської селищної ради. Розповів про переваги наявності міні-ГЕС в їхньому селі і про те, що вдалося зробити завдяки надходженням. Хто знайде Кобилецька Поляна, приїдьте, побачите, який красивий європейський стадіон, такого навіть в області не буде. І не є. Міні-ГЕС планують будувати за передовими європейськими стандартами. Адже мала гідроелектростанція набула широкого розвитку у багатьох розвинутих країнах, як Європи, так і світу. Було багато цікавого та позитивних моментів на сьогоднішньому зібранні. Ми плануємо інвестувати 5-6 мільйонів євро на будівництво міні-ГЕС. Точнішу суму ми будемо знати, як у нас будуть точні дані щодо проєктних робіт. Крім того, ми хочемо щось добре зробити для Закарпаття. У світі міні-ГЕС є дуже популярними. Екологи також заспокоюють громаду щодо нібито якихось небезпек, які можуть бути після будівництва. Я відвідав майже більшість малих ГЕС, які є в Європі, в багатьох країнах. І те, що зараз ми розглядали, це одна із найбезпечніших з точки зору природоохорони видів гідроелектростанцій. Вплив є, він мінімальний.
тому що люба наша діяльність, в принципі, впливу не буває. Навіть ходіння наше, витоптування, ми щось робимо. Але це мінімум, мінімором, як кажуть, впливу на довкіль. Це є безпечні об'єкти. Заслухавши всіх присутніх, перейшли до процесу голосування. Громада села схвалила представлені матеріали детального плану території та надали дозвіл на розміщення малої ГЕС дериваційного типу. За 81 людина, проти 5 чоловік, утрималось 1, тож рішення прийнято. В Ужгороді фахівці демонстрували роботу техніки європейського зразка. Обладнання призначене для робіт над зовнішніми мережами водовідведення, дощової каналізації. Цієї техніки в Ужгороді поки немає. Але Ужгородський водоканал буде клопотати про виділення коштів із бюджету на її закупівлю. Обладнання, яке наразі є в наявності, давно застаріле і в аварійному стані. Техніка, яку зараз використовує водоканал, її середній вік складає за 25 років. Умовно, каналу промивочні машини, остання, яка була придана, це 2003 чи 2004 рік, яка експлуатується кожен божий день в режимі 100% загрузки. Вона знаходиться вже в аварійному стані, ми її підтримуємо так, як можемо. Але бажано, не бажано, а досить серйозно треба придбати нові елементи технічного забезпечення, щоб ми могли якісно, вчасно виконувати і усувати всі аварійні ситуації. Обладнання разом із встановленням коштує близько 80 тисяч євро. Такі машини необхідні 2, разом ще з однією, спеціалізованою для відкачування, якої вартість сягає близько 2 мільйонів. Представники компанії запевняють, що їхня техніка компактна і працює швидко та якісно. Не потрібно багато задіювати працівників. Це обладнання, яке може проїхати в маленьких містах, вулички, в дворах і не пошкодити паркани, бруківку. І це обладнання по функціональності, воно справляється як велика техніка і може швидко і ефективно працювати, прочищати і інспектувати після прочистки стан трубопроводів, які прочистились. Ці машини вже є на Львівщині, Тернопільщині, в Чернівцях. Термін їхньої придатності – до 15 років, а гарантію компанія надає на 2 роки. Курси з її експлуатації проводять спеціалісти компанії. Жодній іншій вулиці у Мукачеві не наділяли стільки уваги, як Руській. А усе через те, що там ніяк не можуть завершити ремонтні роботи, які тривають уже 2-й рік поспіль. Принаймні, кошти на її відновлення із місцевого бюджету списують щороку, а результату немає. Цими днями жителі вулиці знову зібралися, аби нагадати про себе і попросити про завершення ремонтних робіт до початку сезону дощів. Спілкувалася із містянами Яна Шершун. Багатостраждальна. Ця назва більше б пасувала вулиці, яка носить назву Руська. Її ніяк не можуть відремонтувати. Місцеві жителі неодноразово зверталися у міську раду з проханнями та пропозиціями, задіяли навіть депутатів. Проте кажуть, поки що безрезультатно. Ми бачимо, що ремонт затягується настільки, що ми практично не встигаємо до зими якісно це все зробити. Тобто влада не може забезпечити ту якість, яка би була нам необхідна. Буквально вчора спілкувався з заступником голови Барчійом Едуардом Васильовичем. Я постійно до нього звертаюся по цьому питанню. Він мене затверджував, що от уже з дня на день робота буде проводитися. Є на сьогоднішній день, як він сказав, проблема із транспортом підрядної організації. Робота вже мала початись 2 неділі тому, але є людський фактор, по якому вона не почалася. І ми надіємося, що дійсно то все-таки розпочнеться до того, як закінчиться літо і почнеться сезон дощів. Тепер причина зрозуміла, але термін 2 тижні – ніщо у порівнянні з роком, який уже скоро чекають на ремонт жителі Руської. Зі слів місцевих жителів, вулицю почали ремонтувати ще наприкінці 2016 року. З місцевого бюджету на неї вже виділили чималу суму коштів. На 30 вересня прошлого року, майже рік, авансовий платіж склав на тернопільську фірму 1 612 000. Це немала сума, а робіт по оціночній вартості, я не знаю, наскільки зроблено, але пройшов рік, фактично договорна ціна складає понад 5 мільйонів, і не маєш інформації, скільки вже в цьому році поступило на цю фірму грошей. Перші ремонтні роботи все ж були проведені, проте їхня якість викликає лише незадоволення у місцевих жителів. Тому вони і прагнуть проконтролювати подальші дії підрядників, щоб уникнути надалі подібних ситуацій.
Дивлячись на те, як були проведені водо- і каналізаційні роботи, наскільки вони були проведені неякісно, що так само буде і неякісно устроєно дорожнє покриття. Такі питання наших людей постають, що коли буде інодруге, коли це буде все виготовлено, коли буде це зроблено. Що по тому плані, що по дорозі, це буде ці відливи, що до того. Людей дуже багато проблем, що поставили трубу, каналізацію. Каналізація переливу йде людям у двір. І всі, що, допустимо, всі, що з асфальту, як ми собі самі робили, коли долар був по 5, ми собі гроші добралися на 4 сусідів, ми зробили. Маємо отливи, маємо все, вода стікає. Тепер це буде, то це не буде. Це то в нас розумає, що далі ми за свої кошти. На окрему увагу заслуговує якість води після реконструкції. Люди скаржаться, що від часу проведення ремонтних робіт з кранів тече ржава вода. Із крану відкривав ранком воду, йде ржавчина. Півтора години мені треба прокачувати воду. А тим більше, що напора довго не дають. Цього, доки цю систему не поставили, цього не було. Отже, претензій до проведених ремонтних робіт не менше, як до невиконаних. До цього ще варто додати стан дороги, яку залишили після себе працівники водоканалу. Зі слів місцевих жителів, просто бляхою прикритий люк – ніщо у порівнянні з ямою, в якій мало не втопилася дитина. Канаву, правда, невдовзі засипали, проте на цьому ремонт і закінчився. Коли він розпочнеться, головне, чи дозволять місцевим жителям контролювати якість їхнього виконання, невідомо. На Виноградівщині під колеса автівки потрапив 14-річний хлопець. Поліцейські встановили, 53-річний житель села Ботарн Виноградівського району, керуючи автомобілем Volkswagen Passat іноземної реєстрації, збив 14-річного хлопця, жителя Виноградова, який рухався на велосипеді в зустрічному напрямку і здійснив маневр повороту ліворуч. Наразі хлопчик перебуває в реанімації. Стан його тяжкий. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. За попередньою інформацією, водій був тверезий. Подвійний улов. Ужгородська поліція зупинила водія за порушення, а виявила ще й запас наркотиків. Патрульні виявили згорток із речовиною зеленого кольору, схожою на марихуану. Дві пігулки, подібні до ЛСД, та пакети з, ймовірно, наркотичними грибами. На місце пригоди викликали слідчих, оскільки чоловіку загрожує відповідальність за статтею про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів без мети збуту. Під кордоном зі Словаччиною виявили врізку в нафтопровід. Спецоперацію провели правоохоронці спільно із прокуратурою. За попередньою інформацією, п'ятеро осіб врізалися у Прикарпат-Захід-Транс неподалік села Сіль, що на Великобрезнянщині. Також на місці виявили 18 тонн нафти, яку викачали із нафтопроводу. Наразі тривають слідчі дії. Мукачівські поліцейські затримали нелегалів. Виявили їх під час патрулювання на автодорозі Мукачево-Берегово. В автомобілі марки Volkswagen Passat перебувало шестеро іноземців. В одного з них є паспорт громадянина України. В іншого – тимчасова посвідка для проживання на території нашої держави. В чотирьох інших документів не було. Нелегали розповіли, що на Закарпатті приїхали у пошуках роботи, тимчасово проживали у Берегівському районі. Зараз поліцейські разом із працівниками Державної міграційної служби перевіряють законність перебування іноземців на території України. І до ще одного правопорушення. На КПП «Тиса» перехопили цигарки і конфіскували авто. За кермом «Фіату» сербської реєстрації був 22-річний житель Сербії. Контрабанду виявили сьогодні вночі. В машині було 530 пачок сигарет, їх разом із авто конфіскували. Сума оцінки вилученого склала понад 90 тисяч гривень. Нагрудні веб-камери для фіксації відео чи фото правопорушення отримали поліцейські районних відділень. Тож відтепер фіксувати робочий процес будуть не тільки патрульні. Мар'яна Мартин далі про те, скільки уже таких камер закупили та скільки потрібно ще придбати. Вона використовується на боді-камера, це грудь, на цьому розміщується так, щоб людина, яка або звернулася до працівника поліції, або працівник поліції, до якої звернувся, мала бачити, що в даному випадку є в наявності боді-камера. Боді-камери відтепер і на грудях закарпатських поліцейських груп швидкого реагування. Пристрої, якими донедавна користувались тільки патрульні, отримали і інші підрозділи ГУНП. Ми видали заступникам по напрямку ключових відділів, але є і відділення певні, які отримали. Як я вже говорив, 21 камеру ми надали
Але це ще не кінець, тому що надалі ми проводимо цю роботу і додатково отримують всі райони. Загалом до кінця року планують закупити ще 13, аби забезпечити усі відділки. Одна така веб-камера обійшлась поліції у 7 тисяч гривень. Однак, кажуть, кошти витрачені не дарма. Адже це значно спростить роботу як у профілактиці злочинності, так і в подальшому у доказовій базі під час судових процесів. Працівник поліції зобов'язаний попередити громадянина, що відносно нього будуть жити превентивні заходи, а саме здійснено фото-відеофіксацію. Ті камери не скільки фіксують правопорушення, а скільки інколи дисциплінують тих чи інших громадян, причинення ними деяких правопорушень, які вони вчиняють. Нові камери дадуть змогу проводити фото- та відеофіксацію злочинів як вдень, так і вночі, прилади звукозаписуючі, а знімати безперервно на них можна 3 години. Поліцейські, які вже отримали камери, пройшли відповідний інструктаж, тож вже у наступну зміну заступатимуть з приладом на грудях. На форменому одязі вона кріпиться акуратно, удобно, залежати вона не буде. Дуже допоможе для фіксування подій, надзвичайних подій, адміністративних правопорушень. Перший рекреаційний пункт облаштовують на Перечинщині. На околиці села Свалявка в урочищі Перевал, практично на межі зі Свалявщиною. Лісівники облагородили територію, поставили бесідки та столи. Стан готовності приблизно 90%. Залишилися останні штрихи і відвідувачі зможуть скористатися зоною відпочинку. Наші журналісти відвідали рекреаційний пункт і вже готові поділитися враженнями. Рекреаційний пункт лісники облаштовують на межі Свалявського та Перечинського районів між населеними пунктами Оленево і Свалявка. 3 альтанки, кілька дерев'яних столиків, вогнище, облагороджена криничка, вимощені доріжки, огорожена територія. Стан готовності зони відпочинку – 90%. Залишилося спорудити вбиральню, встановити гойдалку та мангали і зробити інформаційне наповнення стендів. Зроблено з метою для проведення дозвілля наших людей, а також людей, які туристів, які приїжджають через наші угіддя, через наш перевал. Це перша ластівка на Перечинщині, адже такого масштабу рекреаційної зони поки в районі немає. Лише місця для відпочинку, яких біля 30 на території Перечинського лісництва. Це за кошти підприємства Держлісгоспу. Як ми знаємо, ліс – це не лише деревина, ліс – це і туризм, рекреація. Тому ми ставимо для себе перед собою задачу, і керівництво ставить задачу будівництва рекреаційних пунктів по всьому районі. Місць відпочинку по лісфонду Перечинського лісгоспу є багато, але один такий комплекс більший, де би могли відпочивати, там, скажімо, 5-6 сімей з дітьми, практично немає. За тиждень-два роботи планують завершити і відкрити рекреаційний пункт для туристів. Подібні об'єкти облаштують при центральних та бічних дорогах. У перспективі виділять і персонал для обслуговування зон відпочинку, які підвозитимуть дрова для мангалів, прибиратимуть сміття, поточний ремонт. Одним словом, стежитимуть за порядком. У Хусті пройшов 3-й арт-фест «Мідний чайник». Щороку це нові знайомства, враження та емоції від мистецьких акцій, як літературних, так і музичних. А цього року і фотошедеврів, навіть які не змогли не вразити творчих особистостей Закарпаття та гостей краю. Більше про платформу, яка діє в Хусті, та сам арт-захід у сюжеті Вікторії Василинець. У Хусті з'явилася база для творчої платформи «Омут», до якої належать вільні, молоді, творчі люди, однодумці. Розмістилася вона на 3-му поверсі міської бібліотеки. Організатори «Омута» – студенти УЖНУ, хустяни Володимир та Валерія. Тому й не дивно, що основне місце локації платформи у їхньому рідному місті. До того ж, тут і міська влада пішла на зустріч уродженцям Хуста і всіляко підтримує креативні ідеї молоді. Однак, що відрадно, «Омут» розвивається і в Ужгороді. Ми допомагаємо молоді і більш і сформованим поетам в тому, щоб допомогти їм робити те, що вони роблять, тобто мистецтво. Так як є слухачі, є люди, яких слухають, а от має бути якийсь медіум, і це ми. Творча платформа «Омут» покликана для того, щоб розвивати таланти не тільки міста Хуст, але і Закарпаття, України. Ми проводили акустичні вечора і проводимо лекції на базі «Омута». Наприклад, лекції з музики, теорія музики. Раз в році творча платформа організовує у Хусті арт-фест «Мідний чайник». Цього року він 3-й по рахунку. Силами студентської молоді та за підтримки небайдужих краян фестиваль живе. Це
мистецтво для людей. Тобто, якщо люди відчувають, вони можуть розкрити в собі якісь відчуття до мистецтва і можуть їх примножити, а ми в цьому будемо допомагати, тому що це наше завдання. Різниця заключається в тому, що між іншими заходами, що, по-перше, ми ростемо, розвиваємося, а по-друге, ми кожного заходу стараємося піднімати нові теми і разом з новими темами змінюється і обстановка. Стартував фест із відкриття фотовиставки 17-річної Яни Павлишинець. Фото зроблені у чорно-білих тонах, аби підкреслити контрасти життя. Дуже цікаво, насправді, дуже добре, що у нас такі проводяться. На всіх роботах юного фотографа – портрети людей, які різні за віком і мають різні історії. Однак об'єднує їх одне – прагнення жити. Стимули, які вдалося закарбувати за допомогою об'єктиву фотоапарату дівчини. Організатори кажуть, що стикаються із труднощами. Фонди, бюджет – це все треба знайти, а будучи студентами, в основному безробітними, теж дуже далеко не зайдеш. І за цього дуже часто треба було імпровізувати, якось без коштів вирішувати проблему, але це лише допомогло зробити захід більш особливим. Унікальним таки був вечір фесту, який базувався у міському парку. Сюди з'їхалася молодь з усього Закарпаття, Львівщини та Івано-Франківщини. Найнаших. Ужгородка стала кращим гравцем збірної України із гандболу. Днями у Клайпеді відбувся матч чемпіонату Європи між Великою Британією і нашою країною. Як повідомляє Федерація гандболу України, наша збірна перемогла англійців із рахунком 18-35. У матчі проти Великої Британії воротарі збірної України відбили 47% китків. Серед гравців збірної нашої держави були 4 ужгородки – Анастасія Петровська, Мілана Шукаль, Катерина Купчак та Наталія Шепчук. Саме Мілана Шукаль отримала приз найкращого гравця збірної України після перемоги над Великою Британією. Український літак Ан-2-100 на максимальній швидкості для цього класу авіасотен подолав відстані з Польщі до Запоріжжя. Його швидкість становила 255 км за годину, а це світовий рекорд. Зазначається, що Ан-2-100 тиждень тому вилетів на граничній швидкості за замкнутим маршрутом із Києва до Львова, а потім вже і до Польщі. На початку квітня легкомоторний Ан-2-100 підняв вантаж рекордної для свого класу ваги. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі четверга, дізнаєтеся із анонсу. Відремонтували. Довгоочікуване відновлення. Сучасний спорткомплекс. Завершення будівництва. Добре вродило. Раді врожаю. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що дивитесь та довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До нових зустрічей.